Привіт, це знову Тім. Сьогодні ми поговоримо про картину Пітера Брейгеля старшого «Вавилонська вежа». Картина була присвячена легенді з Біблії, яка пояснювала виникнення багатьох мов. Відомо, що Брейгель намалював три картини з Вавилонською вежею. Мініатюрна слонова кістці була загублена. Так звана маленька Вавилонська вежа зберігалася в Роттердамі, а про велику вежу я й розповім. Перша мініатюра була написана в Римі. Мені здається, що вежа Брейгеля чимось схожа на Колізей. Але на відміну від Колізея, вона побудована ярусами. З іншого боку, обидві вежі Брейгеля нахилені в один бік і тому нагадують Пізанську вежу. Як ви бачите, на картині є замок, який дуже маленький. Ця деталь дозволяє зрозуміти, наскільки велика вежа. На трьох елементах показані етапи будівництва. На картині можна побачити, що вежа тільки починає будуватися. Десь в іншому місці вона вже повністю добудована. А десь вже почала руйнуватися. Ця картина вражає кількістю деталей. Наприклад, видно, що річка тече під вежею. На картині намальовано багато людей, які займаються різними справами. Біля Вавилонської вежі намальовано ціле місто. Напевно, цю картину можна розглядати годинами. А оригінал можна побачити в Музеї історії мистецтва у Відні. Обов'язково туди піду, коли поїду до Відня наступного разу. Дякую за вашу увагу. Сподіваюся, вам теж сподобалася ця картина.